У Дніпрі рятують 19-річного хлопця з Мирнограда. 12 березня в його будинок влучила ворожа ракета. Богдан опинився під завалами, його затисло між плитами. Олена Мендалюк довідалася про стан постраждалого. Як діло? Піде. Нога вже крутить. Уже ножка крутиться, скоро плясати будемо на ножках стоїть. Точно, що на ножках. Рука, сказали, буде більше всього. 19-річний Богдан поки прикутий до лікарняного ліжка, але вже поволі може рухати кінцівками. Хлопець з Мирнограда, що на Донеччині. Він дивом, інакше медики це не називають, вижив після ракетного удару. В ніч на 13 березня російська армія поцілила по місту бомбою «Грім-Е1». Смертоносне залізяще знесло повністю 5-й поверх житлового будинку. Квартира Богдана на 4-му. В момент удару він був удома. Глухий звук, бац, секунду, все, лежу. І отак 3 години. 3 години хлопець чекав, поки його витягнуть з-під завалів та бетонних плит. Цегла і перекриття затисли, і він не міг навіть поворухнутися. Згадує, увесь час був при свідомості і відчував, як німіє тіло. Ні, у мене нічого не боліло, у мене постепенно отнімівалося все. Коли Богдана вдалося звільнити з бетонного полону і стабілізувати його стан, хлопця евакуювали до Дніпра. Богдан дуже повезло, що він одержав важку травму шиї, яка, на жаль, відключила і ноги, і руки. Він був без рухів, але набряк був знятий. І сьогодні ми можемо сказати, що і 5-й, і 7-й шийні дзвінки вони відновлюються. У лікарні Дніпра Богдан вже декілька днів, і його стан значно покращився. Медики вже готують його переводити з реанімації до відділення спинальної хірургії. Оперативних втручань ми не робили. Знято набряк. І сьогодні наші лікарі ведуть спостереження, призначають ліки, які дають змогу одужати. Ще повністю всі рухи не відновлені, але я знаю, що в найближчий час тут, в нашій лікарні, буде зроблено все можливе, щоб він ногами пішов додому. Зараз поруч із Богданом рідні. Батько військовий відпросився на кілька днів зі служби, аби побачити сина. Каже, у нього тепер 2 дні народження. 4 березня, коли виповнилося 19 років, і 12-те, коли вижив після прямого влучання снаряду. Рідного дому вже немає, але головне – лікарі змогли вберегти життя. Слава Богу, він жив. Та все таке наживне, все таке єрунда. Та квартира, все це. Головне, щоб ребенок став на ноги. Повертатися в рідний Мирноград матір і сином вже не будуть, бо нікуди. Тим паче місто на Донеччині під постійними обстрілами. Цілять по школам, садикам, а страждають живі дома. Сьогодні ночі 19-го обстрілу по школі. Теж в місті 9-ту школу обстріляли. Батько привіз синові подарунок, новий телефон, аби він постійно був на зв'язку. Старий розбився після ракетного удару. З Дніпра Олена Мадлюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.